Добрий день. Пару днів тому я розказав вам у своєму ролику про те, що Марк Цукерберг виправдовується за те, що Фейсбук перешкоджав поширенню інформації про ноутбук Гантера Байдена у 2020 році. Ось тут в правому верхньому куті посилка на той мій відеоролик. Марек розказав популярному подкастеру Джо Рогану, що Фейсбук дійсно обмежив в стрічці новин пости, пов'язані з публікацією New York Post про сина Джо Байдена Гантера та його ноутбук. І зробив Фейсбук це після попереджень ФБР. В епізоді подкасту Рогана «Джо Роган Експіріенс», який був завантажений у четвер, Цукерберг сказав, що ФБР звернулося до його компанії напередодні президентських виборів у 2020 році з попередженням, щоб вони звернули увагу на потенційно поляризуючий контент. Марек сказав, що сприйняв попередження від ФБР дуже серйозно. Він сказав, що його платформа соціальних медіа взагалі-то не забороняла людям ділитися публікацією New York Post, але Facebook вжив заходів, щоб обмежити частоту появи цієї історії в стрічках. Нагадаю, що у жовтні 2020 року, незадовго до виборів, New York Post повідомляла, що ФБР отримала ноутбук, який нібито належав Гантеру Байдену, в рамках федерального розслідування щодо нього. Цукерберг сказав, що не пам'ятає, чи згадувала ФБР конкретно ту публікацію у New York Post у своєму попередженні, і сказав, що він не хоче, щоб Фейсбук був міністерством правди у вирішенні того, що вважати дезінформацією. Тобто цікаво виходить. У 2020 році цю публікацію Фейсбук вважав такою, що поляризує суспільство, і обмежив її поширення. А матеріали, які розпалювали ненависть до Дональда Трампа, він не вважав такими, що поляризують, тому їх не обмежував. А тепер каже, що не хоче бути міністерством правди. Взагалі, за час, що минув з осені 2020 року, вже було доведено, що ноутбук дійсно належав Гантеру Байдену, що принаймні частина електронних листів на ньому справжні. Триває розслідування того, що є на тому ноутбуці, і, як повідомляє CNN, прокурори зараз зважують, чи варто висувати звинувачення. Ну, ясна річ, що нема бажання висувати звинувачення проти сина діючого президента. Ну, звичайно, якщо цей президент не Дональд Трамп. Так ось, у четвер Марек виступив у подкасті, а в п'ятницю ФБР відповіла йому своєю заявою. В ній бюро стверджує, що ФБР регулярно повідомляє суб'єктам приватного сектора США, включаючи постачальників соціальних мереж, інформацію про потенційну загрозу. У своїй заяві ФБР додає, що бюро надало компаніям індикатори іноземної загрози, щоб допомогти їм захистити свої платформи та клієнтів від зловживань з боку іноземних суб'єктів і зловмисного впливу. Тобто ФБР виступило в стилі, як в старому радянському кіно: «Не винуватий я, он сам прийшов». Мовляв, ми тільки їх попередили, а вони вже самі впровадили цензуру. Тобто Цукерберг каже про те, що обмежив поширення матеріалу після того, як ФБР попередило його, що будуть йти матеріали про Гантера Байдена, і це треба вважати ворожою пропагандою. А ФБР каже про те, що тільки попередило про можливу пропаганду, а Фейсбук сам ввів цензуру. Самі ці взаємні звинувачення викликали широкий резонанс. Якщо ви в пошуковій машині введете англійською «Цукерберг», «ФБР» регулярно сповіщає, то побачите велику кількість публікацій у найрізних виданнях. Достатньо сказати, що в газеті для американського політичного бомонду
The Hill, на яку я часто посилаюся, про ці взаємні виправдання Цукерберга і ФБР вже написали принаймні 3 рази. Все це відбувається на тлі скандалу з обшуком у Трампа, який викликав різку реакцію як серед республіканців, так і серед багатьох незалежних юристів. І є підозра, що незабаром ФБР доведеться відповідати за висмоктану з пальця спробу вкусити Трампа. А тут ще й Цукерберг валить на ФБР звинувачення у цензурі. Коли ведучий підкасту Джо Роган запитав засновника Фейсбук, чи шкодує він про ті дії кампанії у 2020 році, то Цукерберг відповів так. Кілька республіканців після цього підкасту стали вимагати викликати Марика до Конгресу для пояснень. Зараз Цукерберг ось так через пресу повідомляє, що саме ФБР його ненав'язливо схилило до цензурування матеріалів про мутні справи Гантера Байдена. Можна очікувати, що незабаром його запитають і про те, чому він заблокував акаунти Дональда Трампа і низки провідних республіканців. Точніше, запитають не чому він заблокував, а хто саме його ненав'язливо попросив це зробити? На все добре.